Добрий вечір. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на Суспільному Буковину. У студії працюють ведуча Алла Подлєсна та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. У Чернівцях судитимуть чоловіка, який в березні на вулиці Галицький шлях на смерть збив 27-річну жінку. Про це Суспільному Буковина сказала речниця прокуратури області Ольга Долга. За інформацією слідства, перед тим, як сісти за кермо, чоловік вживав алкоголь і наркотики. Після наїзду на жінку втік з місця аварії. Пізніше, ймовірно, спричинив ще одну ДТП на вулиці Хотинській, після чого намагався спалити свою машину. Чоловіка знайшли та затримали вдома. Вміст алкоголю у його крові перевищував норму в 10-ро. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Усі лікарні вторинної ланки цього року мають профінансувати не менше, ніж минулого. Про це на брифінгу казав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Для цього заклади мають укласти додаткові угоди з Національною службою здоров'я. Водночас другий етап медреформи передбачає оплату лікарням за надані послуги, а не утримання ліжкомість, як це було у 2019-му. На Буковині менше фінансування, ніж у минулому році, отримали тубдиспансер, психлікарня та госпіталь ветеранів війни. Натомість онкологічний центр фінансували на майже вдвічі більше, оскільки він надає пацієнтам більше послуг. Як МОЗ планує дофінансувати всі лікарні, дізнавалась Вікторія Танасійчук. В обласному госпіталі для ветеранів війни за рік обслуговують до 5 тисяч пацієнтів. Минулого року заклад профінансували на 27 мільйонів гривень. З квітня, відколи уклали договір з Національною службою здоров'я, отримують вдвічі менше. У госпіталі майже 200 ліжок. Договір уклали на 4 пакети послуг, каже виконувач обов'язків гендиректора закладу Василь Кожухар. Ми лише отримуємо зараз фінансування за надані послуги від Національної служби, яке вистачає тільки на заробітну плату. Фізіотерапія, вона зараз Національною службою повністю не розглядається, і ми вимушені будемо його скорочувати. Те, що ми могли закуповувати раніше, харчі, ліки для наших пацієнтів, зараз ми не можемо. Другий етап медреформи передбачає фінансування лікарень за надані послуги, а не утримання ліжкомісць. В обласному кардіодиспансері цьогоріч планують отримати на 8 мільйонів більше, ніж минулого року. Ангіограф – це була підготовка впродовж багатьох років, це велика робота. Це було відкрите нове відділення, ви бачили, там, де надають допомогу пацієнтам з гострим інфарктом міокарда. Дообладнали операційну, тому що працює відділення в цілодобовому режимі, підготували відповідних фахівців, тобто виконали всі ті вимоги, які згідно угоди Національної служби здоров'я України вимагалися. Повинні фінансуватися в першу чергу пріоритетні напрямки. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов анонсував, що всім недофінансованим медзакладам мають виплатити гроші на рівні 2019 року. Для цього лікарні мають укласти договір з Нацслужбою здоров'я на додаткове фінансування. У 2019 році вони отримували медичну субвенцію з державного бюджету. В цьому році вони ці кошти отримують з НСЗУ. В них виникла різниця, це недофінансування. І воно буде покрите, починаючи з 1 липня і закінчуючи кінцем року. Для того, щоб вони в повному обсязі отримали всі кошти. Наразі на Буковині жоден медзаклад не уклав договір на додаткове фінансування, сказав директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Чорний. Керівниця Нацслужби здоров'я Оксана Мовчан каже, дефіцитним лікарням, які законтрактуються з НСЗУ, доплачуватимуть з державного бюджету до кінця року. Під них передбачено окреме фінансування з державного бюджету. Медичні заклади, з якими вже укладені контракти, в тому числі там близько тисячі медичних закладів, які є фінансово стабільні, які отримали більше фінансування за програмою медичних гарантій, ніж за субвенцію минулого року, в них залишаються їх контракти, по яких вони отримують кошти від Національної служби здоров'я. По деяких пакетах зберігається оплата за пролікований випадок. Це пріоритетні пакети. Але фінансування не зменшується. Фінансування медзакладів за надання конкретних послуг, а не за утримання ліжок, стимулює лікарні бути конкурентноспроможними та краще обслуговувати пацієнтів, каже експертка з питань впровадження реформи охорони здоров'я Аліса Макаріхіна. Медичні заклади, які є затребувані у населення, вони фінансувалися до реформи на такому самому рівні, як ЦРЛ, в яких, ви бачите, проводилося 30 операцій або 11 послугів, зауважте, на рік. Чи можливо було ці додаткові гроші спрямувати на пріоритетні послуги? Чи можливо було розширити ці пакети, які вже існують? Безперечно. І чи я особисто вважаю це більш доцільним? Так.
Але на сьогодні Кабінет міністрів вирішив інакше. Вони вирішили, що ліпше утримувати заклади, які є неспроможними. В області медичні заклади цьогоріч недофінансували на понад 100 мільйонів гривень, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Чорний. Найменше від НСЗУ отримали туберкульозний диспансер та хоспіс, психлікарня, діагностичний центр. Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. За минулу добу у Чернівецькій області лабораторно підтвердили 31 новий випадок інфікування COVID-19. Водночас 74 людини одужали. Лабораторний центр дослідив майже 250 зразків аналізів. Про це Суспільному Буковини сказала директорка департаменту комунікації обласної адміністрації Вікторія Гатрич. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 5363 випадки інфікування COVID-19. Понад 3500 людей одужали, 208 померли. Найбільше випадки у місті Чернівці, а також у Глибоцькому та Сторожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах області. За минулу добу померли двоє буковинців з підтвердженим COVID-19. Це чоловіки 70 та 88 років, які мали супутні захворювання. Декілька разів на тиждень у різних районах міста чернівчанин Олександр Науменко бігає та збирає сміття. Це всесвітній рух, який називають плогерством. Його мета – привернути увагу до проблеми забруднення довкілля. Більше дивіться у сюжеті. Тут біля лавочки посиділи трошечки, люди відпочили. Буває. Плогінг – це всесвітній рух серед екоактивістів, який суміщає собі два елементи – це заняття спортом, біг, і збирання сміття. Я не суміщаю і біг, і збирання по тій причині, що, на жаль, Чернівці дуже є засміченим містом. Ну, ось тому класичним плогінгом просто неможливо зайнятися, бо, бачите, сміття тут дуже і дуже багато. Олександр займається плогінгом більше півроку. Про такий рух серед екоактивістів дізнався з соцмереж. Дізнався через українського плогера, який з Харкова. Він своїми постами, він своїми діями мене дуже і дуже надихнув. Декілька разів на тиждень прибирає різні райони Чернівців. Комунальники, чесно кажучи, от особливо район проспект, мене вже трошки впізнають, особливо коли я зранку просто йду там на бігову, на ранкову пробіжку, то вони завжди зі мною вітаються, там здалеку там свистять, махають руками. Про плогінг розповідає у своєму блозі в Інстаграмі. До мене долучаються люди, їм це цікаво. Дві людини мені про це відписалися, що от завдяки тобі ми спробували цим зайнятися, нам це дуже-дуже подобається. Часто там підколюють, часто там можуть посміятися, але взагалі я це не зважаю, оскільки мені це просто подобається. Для мене це просто вже як стиль життя. Рух започаткували у Швеції у 2016 році. Обов'язкова частина процесу – зробити фото з повним пакетом сміття та викласти у соцмережах з хештегом «плогінг». Метою є привернення уваги до проблеми забруднення довкілля. 5-7 хвилин на перший пакетик, ну і може до 10 хвилин на другий. Загалом 15-20 хвилин і хорошу справу на день вже зроблено. Назар Шевченко, новини на Суспільному. Наразі це вся інформація. Хорошого вечора і залишайтеся з Суспільним.